За добу вогнеборці Буковини ліквідували 7 пожеж на відкритих територіях. В селі Лівинці зайнялась площа сухої трави. Про пожежу на лінію 101 зателефонували очевидці. Полум'я поширилось на 1,5 гектара. Рятувальники знешкодили пожежу, причиною якої став підпал. Також в селі Новий Киселів загорівся сухостій та чагарники. Очевидці повідомили надзвичайників про інцидент. ДСНСники загасили полум'я. Причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем.